Марина, от пан Євген сказав, що в Україні немає людини, яка може сказати, коли буде реінтеграція Донбасу. Ви як представник діючої влади, про президентської партії. Як плануєте? Просто віджити каденцію, так і дійсно не маючи тої дати, коли Донбас повернеться до України? Ну, все, що ми сьогодні можемо робити і робимо, це відстоювати Донбас і Крим, використовуючи всі площадки, починаючи від комунікації в вже дієвих форматах, міжнародної комунікації і завершуючи пропозиціями по зміні цього формату. Дійсно, сьогодні актуалізувалося питання по залученню Сполучених Штатів Америки у відстоюванні суверенітету нашої країни. І ті розмови, які вже відбувалися на рівні посадових осіб Сполучених Штатів Америки, України, і ті заяви пана Байдена, які лунали не лише в мережі, але і в особистій розмові з Путіним, вони, звичайно, дають нам оптимістичні надії, що ця дата, яку сьогодні ніхто не може назвати, вона як можна швидше приблизиться і відбудеться. Та? Тому, але як ви думаєте, ви протягнете до кінця своєї каденції, повернувши Донбас, чи ні? Я не можу сказати на це питання, тому що це було б трошки легковажно відповідати. Ми можемо робити все пан можливе. Пан Зеленський говорив, що він зробиться за свою каденцію. Так, в пана Зеленського, в президента, це пріоритет номер один – мир на Донбасі. Він про це заявляв в період передвиборчої кампанії, говорить зараз і буде продовжувати послідовно цю політику. А ви зараз кажете, що дійсно, ви не знаєте, то ви довіряєте вам президенту? Я можу сказати будь-яку дату, яку я вважаю ймовірною, да? Але я вважаю, що це буде легковажно з мого боку. Тому що для мене важлива ота політика і робота, яку я реалізую по поверненню Донбасу і анексованого Криму. Для нас важлива сьогодні Кримська платформа. Дійсно, це ідея об'єднати весь світ, який засуджує анексію Криму. І таких країн, на щастя, більше, ніж навіть нашої підтримки в ПАРЄ. Хочу ще повернутися до питання доступу Червоного Хреста, тому що дійсно це пріоритетне для мене, як людини, яка займається питанням прав людини, пріоритетне питання. Це дійсно, здавалось би, таке нейтральне, взагалі гуманітарне зобов'язання Росії дати доступ Червоному Хресту до утримуваних на окупованих територіях. І, на жаль, вже більше року пройшло, Червоний Хрест не має доступу. Тому я думаю, що сьогодні ми ще більше актуалізуємо це питання і будемо звертатися до всіх наших партнерів з тим, щоб вони чинили тиск, вводили, можливо, додаткові санкції, конкретно по питанню доступу Червоного Хреста до утримуваних. Дякую.